щоденник замість грошей за проїзд. На Херсонщині в одній маршрутці возять школярів за хороші оцінки. Ідея чоловіка мала ефект вибуху у селі. Тепер на його рейс шикуються черги відмінників. Компанія школярів чекає на автобус. Усі заздалегідь підготовленими щоденниками. Ученики показують дневнички. У кого хороша оцінка 10, 11, 12, їде безплатно. Відмінники у цій маршрутці за квиток не платять. Література. Хорошо читаєш, мабуть, да? Умничка. І так тут взагалі, смотри, 10, 11. Саме так мотивує учнів водій Сергій Масляник. 20, 25, усі з дневниками стоять. А пасажири, та що це? Повишаємо співаємость камышам. Заходять, дає, показують дітям. Дядя водитель, говорить, а я получила сьогодні дві хороші оцінки. Говорить, можна со мною сестричка проїде? Я кажу, звісно, можна. Батьки та вчителі від такої ідеї у захваті. Малі теж раді економити по 6 гривень щодня. Так ти більше економиш грошей і можеш, наприклад, через пару місяців щось купити. Сергій за кермом маршрутки вже 28 років. Каже, намагається в салоні створити позитивну атмосферу. Колись дарував пасажирам цукерки, одягав різні костюми та капелюхи. Тепер узявся за успішність школярів. Хочу сказати за водителя, що дуже хороший. А взагалі, дітки, внук у мене дуже любить. Він затригував його так, що він біжить і уроки. Давай будемо вчити, тому що сказав, заходить водитель, сказав, код 12 балів, значить, вертає. Їм гроші вони не платять. Місцевою знаменитістю водій став після допису матері одного зі школярів у соціальній мережі. Той пост зібрав тисячі коментарів та поширень. Та такої несподіваної популярності Сергій тепер трохи соромиться. Каже, просто отримує задоволення від своєї роботи. Ви знаєте, я від цієї професії отримую задоволення. Мені за те, що і гроші платять.